Вітаю глядачів 9 каналу. Мене звати Оля Василець, і як ви вже могли побачити, сьогодні будемо говорити про вишиванки. До нас прийшла Майя Ернст, наукова співробітниця Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького і колекціонерка сорочок. Я вас вітаю. Отож, якщо коротко, що в нас тут є? У нас тут є багато сорочок, взагалі з майже усіх регіонів України. Тобто з заходу на схід, або з східу на захід. Тільки жіночі? Так, тільки жіночі. А якщо говорити про чоловічі і дитячі сорочки, чи є вони у вас в колекції? В мене в колекції немає, бо я ніколи собі не ставила це за ціль. Але взагалі вони існують. Дуже різні там теж вони за типом, за оздобленням, залежить від регіону і залежить від майнового статусу. Але дитяча все ж таки найменше. А чому їх було найменше? По-перше, їх робили менше, тому що, по-друге, їх діти зношували, бо це діти. І, звісно, що були там якісь розкошні, дуже зашиті дорогі сорочки, там їх зберігали, там дитина в них не бігала. Але взагалі принцип такий був, що жіночі сорочки, які більш-менш зношувалися, їх перешивали на дітей. Потім, якщо діти зношували, то на якесь ганчір'я, і взагалі потім їх викидали, палили. Такий ресайклинг, тобто народний, нічого, щоб не пропадало. Тому, в принципі, дитячих менше. Звісно, оці гарні там ще більш-менш зберігалися. Zero waste такий прям, да, по-українськи. Да, добре, отож, сорочка, вишиванка, плаття. Як взагалі правильно називати те, що в нас є? Взагалі це сорочки. Вони довгі, до п'ят, або можуть бути більш короткі, це залежить від регіону, від крою. Взагалі-то вони були довгі, і треба розуміти, що це була спідня білизна. Тобто це перше, що на себе одягали на тіло. Тому і довгі. Вишиванка з'явилося таке поняття в кінці 19-го, на початку 20-го, завдяки українській інтелігенції, вони почали звертатися до істоків до народу українського, і таку саму деталь, що можна було взяти і якось застосувати в місті, то це була сама вишита сорочка. Тобто можна було показати якийсь такий свій націоналізм, але там не дуже сильно. Тобто це видно, але ніхто нічого не каже. І почали називати вишиванками. Чому вишиванка? Бо вона вишита. Зрозуміло. А короткі? Чому короткі сорочки? Короткі вони можуть бути обрізані, дошивали подобу. Він зношується, пачкається, його там відрізають, дошивають новий. Хтось не дошив, поклав вже скриню, така дійшла. Або ще можуть бути трошки там до коліна десь, то це на полісі, наприклад, більш короткі, але в них трошки інший поясний одяг був, тому вони могли собі, в них були довгі спідниці. Угу. Добре, тоді давайте, що в нас тут на вішаку? Я розумію, що цінне все, але я не знаю, якщо так, якась перлина, можливо, звідки вона? Я не знаю, вони для мене всі перлини. Добре, тоді з чого ми починаємо? З чого б ви хотіли почати? Я взяла взагалі такі найзашитіші сорочки. Треба розуміти, що це або дуже святкові, або взагалі весільні. Але з весільними тут справа така, що вони не завжди зберігалися, тому що був такий обряд поховання саме в весільному одязі. Вважалося, що чоловік і жінка зустрінуться на тому світі, впізнавши один одного саме по весільному одязі. Тому ховали в весільному одязі з покритою головою, тобто як жінку, але ще часто вінок клали. Такі були різні. Наприклад, на Гуцульщині старі баби так і кажуть, що ви нас тільки в той сорочці, які заміж виходила, то тільки в ній поховаєте. Вони навіть не хочуть не продавати, не міняти, взагалі їм нічого не треба. Вони собі вже вирішили. Це ви спілкувалися? Так, в мене є одна дуже там сорочка, яку я дуже хочу, але взагалі не за які. Не гроші, нічого їй не треба. Вона заповіла, що її поховати в цій сорочці, бо це її весільна сорочка. Це зберігається ще в старих людей. Було взагалі по всій Україні такі. Десь просто раніше пішло, десь ще збереглося. Тому більш-менш весільні, чи є, чи нема, складно сказати. А тут є весільна сорочка? Я не знаю. Ага, тобто я знаю, що вони всі, що тут є, це всі святкові сорочки, вони багато зашиті. Бо буденні сорочки прикрашали зазвичай невеликою вишивкою на рукаві,
і ще зазвичай манжети, горловина, це не зашивали. Ну, вважалося, що це захисна така функція, що всі ці місця, ну, тобто, де закінчиться тіло, щоб ніхто не проник в тіло через ці місця, треба прикрити вишивкою, ну, тобто, такі забобони. Ну, і тут про пастки для духів хотіла би запитати. Так. Що воно таке? Яких духів треба було ловити? Ну, пастки для духів – це взагалі, ну, сама ця назва, я її почула в дослідниці Середньої Азії, вона писала про ці узбекські сюзани. І вона звертала увагу на те, що якийсь елемент цього сюзане вишитий не в такі, ну, кольори навпаки, ніж весь сюжет. І що це, типу, для духа, що він прийде, а і, ну, якщо побачить, в нього голову знесе, і він, ну, тобто, не зрозуміє і вже забув, чого він прийшов взагалі. Але справа така, що і, ну, і потім цікаво, що дуже це був пост у Фейсбуці. Багато хто зауважив з інших взагалі країн, там народів. Вони зауважили, що в нас там, ну, в чомусь є таке інше. В нас є таке, ну, в нас не кажуть від духів, бо в нас там, ну, трошки інше вірування. В нас сказали, що від навроку, і якийсь маленький сюжет на сорочці, його, наприклад, вишивали іншим кольором. Або дуже часто це в бісери видно. Ну, кажуть, що це бісер закінчився. Ну, це не бісер закінчився, бо це може бути всередині, а далі вона продовжувала як треба. Тобто, якийсь колір вставити не такий, порушити оцю геометрію кольору. Тобто, малюнок все такий, як треба, а ось саме колір, який змінний. Ну, мабуть, те, що бісер закінчився, теж не просто так казали, щоб... Ну, просто воно видно, коли він справді закінчився і вона щось там донизала, або коли це спеціально вставлено всередині. І на вишивці це буває, а ще може бути десь під пахвою вишита якась там квітка, а більше її ніде нема. Або взагалі якась там просто ниточкою зашита іншого кольору. І, ну, ти сидиш, спочатку таки думаєш, та що це воно таке, чи вона щось вишивати починала і забула, чи що воно. А це, ну, от взагалі таке від намроку. Ну, це як оця булавка в одязі. А от літери ще, бува, вишивають, а ти їх, ну, не можеш прочитати. Ну, це взагалі відомо тільки тому, хто вишивав. Це можуть бути якісь ініціали, або взагалі я бачила сорочки, які просто вишиті алфавітом і таким готичним. Тобто десь попалася схема з цими літерами готичними. Більше того, навіть вони не кирилічні були, а саме латиниця. Ну і вишивальниця щось їй там побачилася, і вона вирішила вишити просто букви. І вони реально без смислу, просто вона вибрала ті, які їй більше сподобалися. Ну, тобто якісь вони закирилічні. Ну, звісно, що в неї така сорочка була, скоріш за все, одна. Ну так, унікальна. Ну, ось на цьому вішаку найбільш зашиті, мені здається, ось ці три. Вони взагалі всі зашиті, давайте, тобто це всі рукав'янки. Це гуцульщину ви тримаєте, вербовецьку. Ну, вони такі впізнані. Взагалі дуже люблю гуцульщину, тому що в них майже в кожному селі є якась своя ізюмінка, ну, тобто кожне село вишиває по-іншому, ніж інше. То, ну, такі самі сорочки, ось їх вишивали на свята, теж на весілля, вони повністю зашиті, так званий кучеравий шов, або, ну, взагалі це французький вузлик. Ну, для вишивальниць сучасних. За таким же типом вишивається. Ну, тобто купа роботи, і такі сорочки дуже часто вишивали на замовлення. Тобто, ну, були якісь жінки, які там краще вишивали, ніж, наприклад, годували, ну, поросят. Тому що це складна робота. І вони робили ці сорочки на замовлення, тобто продавали їх за гроші. І, ну, це навіть вважалося гарною роботою, тому що, ну, це приносило реальні гроші, а не, наприклад... Це дорого коштувало? Ось таку сорочку, ну, складно вишити? Складно сказати, але дорого так, дорого коштувало. Можна однозначно було за ці гроші там хату купити, ну, або корову? Я не знаю, але кажуть, що для того, щоб там купити повний стрій, то десь більше року треба було працювати. Нічого собі. Скільки елементів строю в середньому? Ну, в середньому, давайте порахуємо, сорочка, потім обов'язково якийсь нижній одяг. Якщо це спідниця, це одна деталь, а якщо це плахта, а до неї треба обов'язково запаску, це вже дві. А ще крайка, все це тримається, три. І зверху, наприклад, корсетку або кептар, це п'ять. Але, наприклад, якщо це гуцули, кептар, а зверху, якщо це взимку... Ще ж прикраси якісь, ну, прикрас теж там ще.
Трошки. Тобто, ну, я завжди кажу, що 5 більш-менш. Але, ну, наприклад, на кептарі, якщо це взимку, то можна одягнути сардак. Або в нас в Центральній Україні кожух. Якщо це гуцульське свято, там взимку, то на кептарі зверху сардак, а зверху ще одягали гуглю, як обрядовий одяг. Ну, тобто, а ще рушник же зверху одягали. Ну, тобто, дуже таких багато різних елементів. А саме таке найбагатше, то це було на весілля. Ну так, зрозуміло. Ну, а потім далі оце свята і похід в церкву. Ну, тому що взагалі це похід в церкву, це таке дуже важливо було дійство, бо церква ж не в кожному селі була, а ну, навіть якщо вона там була в селі, все одно це ж все село збирається потеревенити. Це такі соціальні мережі. Тобто це той випадок, коли і на людей подивитися, так, і себе показати. Ну, більше того, на усіх надійних збиранках до церкви вони ж домовлялися, там якісь угоди могли там обговорювати. Ну, не те, що сватилося, але ну, придивлялися, тобто могли взагалі познайомитися, там побачитися. Звісно, що дівчата найкраще одягалися. Прекрасно. Так, тут поруч висить теж така максимально зашита вишиванка, мені здається. Ну, це так звані большівські сорочки, це Тернопільська область, Большівський район. Ну, вони всесвітньо достатньо відомі, тому що вони такі чорні і дуже вибиваються. Це з там різнокольорових, з білих сорочок, незвично, там всі кажуть, ну це ж траурні. Ну, вони не травлені, це взагалі просто традиція Поділля вишивати багато чорним. А от саме на Західному Поділлі в Борщіві то вишивали чорною вовною. Угу. Ну, бо овці були чорні і ну, чорного вовною нічого не... Ну, це зараз ну, навіщо можна придумувати велосипед? Так, ну, справа якщо... в тому, що взагалі нічого такого не придумала. І робили так, щоб як ну, можна було простіше саме з, ну, праця з матеріалами. Щоб нічого там не викидати, не переробляти, не... гроші якісь додаткові на це не тратити, щоб ну, все якомога було простіше. Ну і звісно, що там якусь коричневу, сіру вовну, її простіше теж пофарбувати в чорний кольор. Угу. З якого регіону у вас найбільше? Ну, я рахувала, у мене взагалі найбільше з Гуцульщини. От. Але, ну, саме, наприклад, строїв повних. Але з Полтавщини в мене найбільше сорочок. О, ну, тобто... про Полтавщину. Ви згадали про Полтавщину. Що тут є полтавського? Ну, є така білим по білому сорочка, взагалі класика. Полтавської вишиванки. Взагалі класика вишиванки, тому що це той тип сорочки, коли не треба нічого робити. Домоткане полотно біле і доморобна нитка. Тому але нам казали, такі... що вона найскладніша, оця техніка, що вирізування... це досить складно. Ну, тут справа від... все залежить від майстерні. Кому що простіше. Ну, у мене, наприклад, хрестиком важче вишивати, я не можу їм вишивати. А ну, те ж самі мережки або вирізування мені простіше. Просто тут треба дуже обережно. І, звісно, що, наприклад, в нас зараз там є тонкі іголки, там всякі ножниці тоненькі, тобто гострі, простіше, ніж раніше. А раніше так, не було тих матеріалів, тому це все треба підрізати. Там, ну, якщо ти трошки не так підрізаєш, то можна викидати. Нічого от, тільки за цього. Але ну, зараз простіше, звісно. Тоді так, це було складніше, бо саме з вирізуванням. Але, ну, наприклад, ще є лиштво білим по білому, вишита така сорочка. Теж з вирізуванням, але тут ще є лиштва. То сама лиштва – це ну, гладь, то її не складно вишивати. Угу. Це теж полтавська? Так, це теж полтавська. І ось така полтавська. Що тут в нас є? Мені особливого. Ну, тут теж лиштва є, куряча брід є. Тут багато технік. І вони все теж класичні. Ну, тобто це не вишивка хрестиком. Але ну, вишивка хрестиком, вона теж просто прийшла до нас пізно. Вона всюди прийшла пізно. Хоча саме такі ну, вишиття хрестиками і альбоми спеціально, то в Західній Європі вони з'являються ще в 16 столітті. Ну, тобто, взагалі-то техніка стара. Але ну, якось до нас вона не приходила до середини 19 століття. Ну, не було потреб, не було моди. А в, ну, більше до кінця 19 століття там до нас приїжджає пан Брокар, французький парфюмер. Ну, взагалі, неймовірна там людина. Дуже багато зробившого для парфумерії, взагалі для людей. І він там для збільшення своїх продажів мило починає загортати всі схеми. Ну, тобто він набирає ці європейські схеми, їх переробляють,
Їх роблять трошки псевдонародними, ну, тобто не просто їх беруть готові, над ними працюють, і починають загортати це мило для збільшення продажів, і людям дуже сподобалось. Ну, це була така модна фішка, тобто французьке мило. Якась схема така, ну, невідома. А, ну, більше того, все ж таки нашим жінкам було до, ну, близько до серця ці квіткові мотиви. А, тобто квіткові мотиви, вони з'являються от з приходом... Так, ось ці брокарівські ружі, які дуже... Ну, взагалі, коли кажеш, що це про українську сорочку, всі завжди кажуть, ой, ну це ж оці ружі, червоно-чорні. Це, ну, трошки завнесене, але воно перероблене, проосмислено взагалі майстринями народними і вийшло в такий тип. Ну, тобто інколи можуть бути елементи повністю такі самі, як на схемах, а інколи можуть бути взагалі якісь фантастичні. А от до того, як з'явилися ці схеми, як майстрині вишивали? Самі вигадували? Так, ну, могли десь придивитися якийсь орнамент, могли щось перемальовувати. Кажуть, що були такі майстрині, які могли вишивати, наприклад, ось такі сорочки, взагалі нікуди не дивлячись, тобто вони просто брали і вишивали, ну, як малювали, казали. Тобто все це дуже залежало від майстрині. Угу. Так, якщо говорити про якісь, я не знаю, стереотипи щодо вишиванок, от, наприклад, те, що тут центральна і східна Україна – це більше якісь квіткові мотиви, а туди західна Україна – це якісь такі орнаменти геометричні. Чи дійсно це так? Ні. Квіткові орнаменти з'являються тоді, коли з'являються кольорові нитки. Кольорові нитки у нас, ну, перше, взагалі, чому я кажу, що білим по білому – це класика, тому що нічого не треба робити, не треба витрачати гроші. Звісно, що з'являються, ну, все одно є нитки, фарбовані природними фарбниками, але тут справа в тому, що, ну, просто взяти і вдома пофарбувати вас не вийде. Треба мати, ну, достатньо такі знання хімії для того, щоб це все робити, тому що там різні кислоти застосовуються, якісь галуни, ну, тобто це складний хімічний процес. Звісно, що простій жінці в селі це було, ну, десь там понад, ну, не так доступно, і вона могла фарбувати, ну, тобто, простими якісь методами, то, що там передавалося, але все це було нестійким, і воно так, як раніше прали, ну, як майже виварювали, то, звісно, що ці всі фарбники уходили, а сенс вишивати там собі сорочку і... Витрачати стільки, так, часу, стільки часу пофарбувати, і вона тобі на друге прання буде білим по білому. Ну, звісно, що це, в принципі, зручно, але, ну, не той бажаний ефект. Тому нитки фарбовані купували, і їх у нас, ну, були зазвичай червоні, це червицем, фарбували трошки пізніше карміном. А потім синя – це фарбоване індиго, яке привозили з Індії, поки Індію відкрили, поки привезли індиго, поки вона дійшла до нас, ну, тобто не все зразу. А ще є коричневі нитки, які кажуть, що фарбували корою дуба. Але це дуже така загадкова для мене фарбник, або дуби вже не ті, або все ж таки щось ви там провирають. У мене є знайома, яка займається професійним фарбуванням ниток, саме по старовинним методам, природними барвниками, і вона вже багато років колдує над тим дубом, і, ну, не виходить той колір, який має бути, тобто зовсім інший. Тобто є якісь там, ну, або втрачений нюанс, або все ж таки щось там не так, як все кажуть. Ну, тобто, ну, взагалі люди там люблять фантазувати. Ну, наприклад, в Європі був доступний малюски спеціальні, які там фарбували в пурпурний колір. У нас там його не було, і він до нас не дійшов, не привозили. Ну, тобто, це червоні, сині, коричневі дуже такі, вони такого шоколадного кольору, дуже насиченого. А також чорні нитки були. Сірі були, ну, тобто такі ягодами в світлі кольори, але ж вони не тримкі. Зазвичай цими натуральними фарбниками, то жінки фарбували чоловічі штани. Ну, тобто підфарбували, попрали, там, знов підфарбували, щоб якийсь там колір був, щоб вони не дуже грязні були. Ну, тобто такий робочий одяг. Ну, це про кольори. А якщо про орнаменти, ну, чи можна ми якось географічно ділити? Тобто, з приходом в кінці 19 століття налінових фарбників з'являється дуже багато кольорів, і зразу вони, ну, приходять. Ну, перше, що спочатку це багато роблять, це на Полтавщині роблять коврові крайки, вони теж такі різнокольорові з орнаментами, а потім дуже багато починають сорочок вишивати. Але
Тут така справа, якщо, наприклад, на Західній Україні всі ці кольори приходять, так як це була Остро-Угорщина, вони приходять раніше, то до нас вони приходять пізніше, і можна оце побачити времінний відрізок, наприклад, кольорові сорочки Західної України, ну такі буйство, то вони десь починаються там 20-30 роки, ну десь трошки раніше, ну тобто початок 20 століття, то в нас вони починають бояти після Другої світової. Ну тобто ці останні роки. То вже 50-ті роки? Так, 50-ті роки, 60-ті, тобто останні роки ще існування традиційного одягу, вони теж розквітають, дуже багато тамбурних сорочок вишивають. Гладі дуже багато, тих же самих полтавських, ну тобто дуже-дуже багато, щоб кольорів було. І саме ці квіти з'являються. А геометричні взори – це якраз от більше старі, і ну, ось ці ж білим по білому, вони всі геометричні. Угу. Бо з тими саме старими техніками ну, простіше було геометрію зробити білим по білому. Тобто, якщо в нас є сорочка вишита якимись там квадратиками, трикутничками, то це швидше за все якась старіша сорочка. Не обов'язково, бо ну там незважаючи на ну, якусь моду, все одно існували і ці старі техніки. Ну, наприклад, Олена Пчілка там була тривога, що зникають із-за брокара традиційні українські шви. Там, що треба щось робити, що селяни це якоюсь дурістю займаються, там всі посадили з ума, вишивають тільки ці червоно-чорні малюнки, а свої, ну, традиційна українська вишивка зникає. І вона там вже зробила цей альбом, дуже, ну, взагалі, дуже фундаментальна така праця. В принципі, завдяки їй ми багато там знаємо про старовинні орнаменти, але справа в тому, що і в тих же в 50-х роках все одно ще жінки вишивали і традиційними техніками. Вона якось паралельно існувала, це як якась мода, там всі хотіли джинси, а ну, ще раніше всі хотіли там брокарівські сорочки, бо це було мод. А, дивіться, якщо от говорити про сучасні вишиванки, чи ви вбачаєте взагалі доречність цих сучасних вишиванках? І чи часто ви там бачите якісь от, ну, непорозуміння в тій вишивці? Ну, є непорозуміння, є якісь там дуже аляповаті, і є як оці надгробні вінки, як і на головах, так і на сорочках. Але ну, справа в тому, що 21 століття, там глобалізація, все це річ, і ну, якось там ніхто не зморачує традиційним одягом. Єдине, що шкода, наприклад, в тих же країнах Європи, ну, всі там вважають, що треба мати вдома один там традиційний саме костюм, там, одягнути його один раз на рік, там, ну, за різними святами, але, ну, ну, не більшість, але все ж таки люди мають, цим займаються, тобто не є проблема його десь купити, вони нові, нічого не зношують. То в нас, ну, якщо це буде традиційний повний там стрій, то це буде 100% старовинні речі, які там, ну, добре, якщо якось дуже обережно одягають. От. Ну, або це буде зовсім взагалі не схоже на традиційні вишиванки, тобто це буде сучасні сорочки. Угу. Ну, тобто, ну, як тут... ви казали, з маками, да? Те, ну, що там, з маками, це вже таке сучасне. Ну, воно взагалі все сучасне, навіть у ці геометричні, вони ж не повторюють, вони беруть просто орнаменти зі схем, дуже часто не дуже старовинних схем, просто якось переробляють і вишивають. Ну, тобто вони, ну, це не добре і не погано, просто воно існує. От. Ну, ті сорочки, звісно, що з маками, вони, ну, вони просто стараються імітувати ті оці 50-60 роки квіткові, але воно не дуже виходить. Угу. От. Ну, взагалі, сорочки з маками ми знаходили приклад 30-х років, тобто тоді теж вишивали. Це найстаріше, ну, так? Так, так, але взагалі не вишивала мак і його не носила взагалі навіть не того, що це траурна квітка. Дуже просто зірвіть мак і поставте його, він осипеться там за 5-10 хвилин. Тобто ця квитка була непрактична, тому її не використовували. От ви говорите також про Європу. Тобто, ну, вишивка – це ж не тільки українська. Вишивка – це взагалі, ну, про весь світ. Вишивка, так, це про Але весь просто, світ. Що ці країни, да, наші сусіди, десь схожі в них мотиви. Ну, це ж просто приграніччя. Ну, за цього таке працює. Ну, просто і зараз, можливо, дуже часто плутають, там, вдягаючи якусь білоруську вишиванку. Ну, білоруські не зустрічаються. Вони, між іншим, дуже похожі на ось ці поліські, бо це дуже близько до Білорусі. Вони геометричні теж, дуже багато червоного на білому. Або вони теж використовують брокарівські, в них є сорочки. Але що цікаво, якщо в нас оці квіткові орнаменти брокарівські, то в білорусів вони геометричні. Ну, тобто тут взагалі брокар робив багато варіантів, і кожен
народ вибрав якийсь свій сюжет. Ну так, так, тобто то, що було ближче. Ну, якщо білорусам там все так же вони хотіли тої геометрії, то нам, нашим жінкам, хотілося більше квітів. От. А в Росії як вишивали сорочки? Там, теж залежачи від регіонів, дуже теж багато варіантів різні, все, ну, теж багато різних регіонів, а в них багато вишивки червоної на білому. Ну, тобто, схоже на білоруські, на поліські, або в них взагалі може бути не вишивка, а кольорове шиття. Тобто, сорочка буде з різних кусочків, ну, різної тканини. Угу. Тобто, різнокольорова тканина, вони її комбінують, і таким чином, ну, тобто, заміняючи вишивку. Звісно, що це простіше, але, ну, тобто, вони вважали так модніше. Дуже багата вишивка в ханті, в таманці. У нас теж дуже багато, ну, саме червоним на білому. Взагалі, цього червоного на білому дуже багато де застосовують. Це якось це? Ну, так, але в них зовсім інші орнаменти. Орнамент інший, в них дуже фасистичні елементи, прямо такі. І... А це що означає елементи? От? Ну, це взагалі називається засіяне поле, типу... Ні, от ви сказали... А, свастичне? Да. Як свастика. Ага. Прямо от як свастика. Взагалі, тому не дуже багато сорочок їхніх збереглося, то, ну, в радянські часи їх нищили, тому що, ну, такі символи не дуже були приємні. Але це, ну, їх традиція була. Угу. У нас теж є достатньо багато сорочок з свастиками. Ну, це взагалі... Дуже просто символ сонця, ну, та коловорот року, і, ну, тому дуже багато де використовували їх. Ну, просто згодом це б трансформувалося трошки. А от тут теж червоним по білому, правильно? Так. Так. Це звідки вишивали? Це покутські сорочки, це Городенківський район, село Торговиця. Ну, взагалі це була фішка такої Городенки, теж багато червоного, різного відтінку, від дуже темно-червоного, такого майже чорного, до яскраво-червоного. Але тут теж вишито вовною і, ну, інші техніки. Якщо тут імітують ткацтво, ну, це не ткацтво, це воно вишите, але воно імітує техніку uh-huh. ткацтва, то тут верхоплутом вишито і вовняною ниткою, ну, то трошки складніше. А ось цей комірець, він такий яскравий. Яскравий? Він точно звідси? Так. А це час, коли, ну, від старого переходять на нове. Взагалі на Покуті казала, що онуки початку 20-го століття встидалися носити сорочки своїх бабусь 19-го століття, тому що вони були просто червоні, а тоді вже мода була на яскраві, різнокольорові. Ну, тобто, це ще такий переход, тобто вже... Це теж? Так, бо, ну, на більш старих цих борщівських сорочках воно було чорне з червоними геометричними орнаментами, а тут вже от ось, а бо взагалі ці, ну, чому борщівські сорочки ще такі, ну, там вважаються цінними, бо, наприклад, 40-ві, 50-ті роки перестали вишивати чорними, вони повністю стали такими різнокольоровими, як буковинські. А от тут щось такий мотив мереживо. Так, да. Коли гачком. З'являється мереживо? Ну, на Буковині достатньо давно. Ага, тобто там це було популярно, так? Так, ближче до Європи десь там підхватили. Скоріше за все, може, десь поцупили в тих же самих румунів. Ну, тобто десь щось, воно так не, ну, не змішувалося, але якісь такі маленькі там мотивчики могли десь притягнути. Тобто те ж саме мережево. Мережево, що, між іншим, дуже багато зустрічається в Донецькій області. Угу. А от я бачу тут виноград, і от на тій вишиванці теж так. Виноград. Вони з одного регіону чи ні? Це теж Гуцульщина, таке інше вже село. Соколівка. Якщо в Вербовці такі червоно-сині сорочки, так, угу. То в Соколівці все зелене. Угу. Але це не дуже стара, ну, як стара сорочка, але прямо не дуже стара, то вона виноградом вишита. А більш є в мене стара, але менше вишивки, то там просто зелені, щось зелене. Ну, тобто вона зелена з геометричними орнаментами. Угу. Ну, вони люблять взагалі поєднувати таке зелене з рожевим і з якимось яскравими так, кольорами. Якщо говорити про нашу катеринославську, надніпрянську вишиванку, вони наскільки широко представлені? Ну,
вони є однозначно. Дуже багато брокарівських сорочок. Тобто це вони з'являються вже в 19-му? Вони з'являються значно раніше. Але справа в тому, що так як це доволі такий індустріальний регіон, грошей, звісно, більше. Моди більше, тому що великі міста, люди приїжджають в великі міста на заробітки, їдуть додому, щось привозять, то ця брокарівська мода дуже сильно так заполонила Катернославщину. Вона значно, дуже багато, дуже великі вишивають ці ружі, вони прямо всі такі, інколи кажуть, що як залити кров'ю. Тобто вони прямо такі червоні і в цих великих плямах. А в наших сорочок зовсім інші крій, які не зустрічаються більше ніде в Україні. Він схожий на інше, але от щоб саме точно такий, то не зустрічається. А чим він відрізняється? В нього квадратна горловина, ось, наприклад, як тут. Дуже часто застібка може бути з боку або взагалі не бути, але обов'язково вишита дуже сильна середина. Може бути, і зазвичай на святкових оця квадратний виріз, він ширше, дуже широкий, він називається взагалі. Тобто це не святкова? Ні, вона теж святкова, бо в неї зашити рукав. Угу. От, але... А як цей виріз називається? Каре. Тобто квадратний він каре. Бо є, взагалі ще від місцевості, тобто такий квадратний виріз можна побачити на Гуцульщині, але він буде по-іншому зроблений. І там сорочка буде називатися хлоп'янка, бо вона пошита по чоловічому принципу, дуже просто викроєна. Або, наприклад, сорочки до гестки на вінчення, але вони так буде квадратний виріз, але буде підрізана під груддю, дошита. Тобто вони будуть, якщо дивитися, так, виріз квадратний, але вона не така. Тобто зовсім. У нас тут є ще вишиванка бісером. Так. Коли вони з'являються? Бісер взагалі з'являється теж у другій половині 19 століття. Він з'являється тоді, коли його починають робити в Богемії. Бо венеційський, взагалі він з'являється давно, венеційський, але він взагалі недоступний для містян, не для всіх він доступний. Це така забавка дуже заможних людей. Там жінки собі, не дуже в них багато було. Взагалі якогось дозвілля, то вони усе вишивали бісером, плели з гачком. Усі які там чехли для трубок, які записні книжечки, закладки, навіть робили з бісеру для камінів ці ширми. Там дуже багато де роботи. Але вона дуже складна, дуже він маленький був. Взагалі розмір бісеру був зараз як цукор. Зараз значно більший бісер. Так. Є і такий, але справа, з ним дуже складно працювати, звісно, що в селі з недостатнім світлом, плюс його ціна венеційського бісера. Потім Богемія починає робити бісер, і він дуже швидко потрапляє, звісно, що в Карпати, перше, що ближче, і там стає неймовірно популярним, бо вважається, що так, як бісер нанизували без голки, то це не робота, можна в свята цим займатися. І тут же дівчата, спочатку, звісно, що як прикраса виникає, дівчата там плетуть собі всякі силінки, гердани, можна ж там, щоб вони всі були різні, нікого не повторювалося, можна показати свою майстерність, придумати якийсь орнамент. А ще трошки з часом починають вишивати сорочки. Починають... Ця, що в нас є, це звідки? Так, це теж Гуцульщина, старі кути, і це 40-ві роки вже, значно пізніше. Угу. Ще пізніше, це десь 30-40-ві роки починаються ці сорочки з бісером, може десь трошки раніше і до сьогоднішнього дня. Слухайте, ви ж, напевно, багато дивитесь, багато читаєте про ці вишиванки, також спілкуєтесь з людьми, так, їздите по регіонах. Але в інтернеті дуже часто, коли просто взяти і загуглити вишиванка, елементарна стаття в Вікіпедії, там же ж, напевно, багато дуже різних міфів і якоїсь невідповідності взагалі. З чим найчастіше стикаєте, що абсолютна брехня? Всякими всіми забобонами. Там, що цей орнамент означає то, а це то. Може воно десь там так і є, але справа в тому, що свій час ніхто не вивчав, що воно означає, а до сьогодні
ну, не можна казати, що людина собі думала, коли вона вишивала цю сорочку. Якщо там потрапляється, там що жінка, ну, інколи там я зустрічаюся з бабусями, що це вона ще вишивала. І я там теж інколи питаю, ну, мені ж цікаво, а що ви там вишивала? Та вишивала, як всі. Або якщо це там мама вишивала, я кажу, ну що вам мама там ваша вишивала, от, ну щось там, не знаю. Ну тобто в свій час не було записано, і усі ці оце міфотворчество про всякі там знаки, закодовані, це більше всім цим зустрічається, це постійно, просто на кожен день вишиванки всі починають. Потім там ще різні забобони, що це сорочка для родів. Там, а ось тут бачите рукав там іншого кольору, а ось тут іншого, це там сорочка для. Оце я зустрічалася пару років тому, що сорочка повітухи. Один рукав сірий, один чорний. Дуже просто вишивала різною ніткою, і вона була різна за якістю і просто вимилась. Це дуже гарно видно, бо на іншому рукаві там до половини дошита старою, а потім новою. Ну тобто просто закінчилась, взяла іншу, вона вимилась. І оце жінка ж розповідала, що це її бабуся, а бабуся в неї була повітуха. І це один рукав сірий, один чорний, тому що це яв і навь. І оце тому, що вона приймає дитину з того світу на це. Ну тобто. Це ще треба було продумати, якщо чесно. Ну, то як гарно придумали. Ну, так, воно гарно продумалося, але людина це розповідала, ну, достатньо так широко, і воно там розійшлося інтернетом. Ну, слава Богу, у нас людей, які думають більше. А от, ну, навіть тут не то, що думають, ну, просто людина десь почула, оце починає ширитися. Хоча це фантазія там одної людини. Або якісь там, ну, теж це символи, що там не можна в цей день вишивати сорочку, бо буде там тобі якесь лихо. А не можна тим кольором. А ну, тобто... От ми поговорили вже про вишиванки для поховання, тобто спеціально теж не вишивали. Могли собі на смерть шити сорочку. Але там якихось теж закодованих знаків ні, не було. Ну, зазвичай на весільне найгарніше одягали і ну, на похорони. Але справа така, що взагалі цей одяг дуже універсальний був, і дівчата дуже часто собі нашивали сорочки на багато років вперед, тобто ну, до смерті, тому що ну, потім їй, вона виходить замуж, в неї з'являються діти, чоловік, велике там хазяйство, ну, тобто їй нема коли не там було, собі коли. Приділяти увагу. Там, якщо це якась заможна сім'я, то так можна там купити, замовити, а якщо це не дуже заможна сім'я. А ну ще зустрічаюся дуже часто з цим міфом про кількість сорочок, що там в скрині мало не менше 40 сорочок. Є там фактажі записано, що у людини за все життя було всього 3 сорочки. Ну, але це записано. Так. Тобто людина, ну, тобто, да? Звісно, ну, але це, мабуть, якась бідна сім'я була. Так, це була, була бідна що? Сім'я, але в неї було тільки 3 сорочки. Ну, тобто не можна казати, що у всіх було 40 сорочок. Звісно, що в когось може була їх і сотня. Але ну я не знаю. Ну тобто є такі фактажі, що там записано, в когось не записано. Ну, взагалі, цими питаннями теж ну вчасно їх не записували. Тепер що сказати ну вже не можна. Тому що, наприклад, я дуже багато діставала сорочок зі скринь в бабусь, то це були там ще її матері. Їх багато. Але якщо там дісталася від матері, ще її, а може там ще від прабабусі, то звісно, що їх може бути і більше ніж 40 в скрині. Угу. А, ну от, якщо говорити про наш регіон, то це вже вони, ці сорочки, потрапляють в місто десь з інших регіонів. Тобто це вже міські сорочки? Ні, вони не міські. Вони просто ну, дуже багато беруть з міста оці, ну, там, різних модних. Ну, вони навіть не з міста беруть, просто вони слідкують за модою більше, наприклад, ніж в інших регіонах, тому що вони частіше бувають в місті. Угу. Ну, у нас взагалі дуже багато таких міських елементів, тому що, я ж кажу, ну, тобто люди часто приїжджають в велике місто з дуже бурхливим життям, і ну, вони ж там все це бачать, їм теж хочеться, і вони привносять. От. Ну, тобто дуже часто і дуже багато сорочок саме на домотканому полотні, а на крамному. Тобто їдуть в місто, мають гроші, купують полотно, а не використовує домоткана. Але ну, домоткана теж, звісно, використовувала для, наприклад, там для цих простих буденних сорочок. Або були ще сорочки для спання, а в них був короткий рукав, тобто, щоб не заважав. Ну, mm-hmm. Вона все покроєна все як традиційна, але рукав короткий. Ну і там же ж є ще відбілене полотно, не відбілене полотно. Ну, це від якості залежало. Є тоньше, товстіше. В нас, наприклад, вже в
17 столітті було голландське і німецьке полотно ляне. Ну, тобто вже завозили, хоча було і купа свого домотканого. Складно відрізнити домотканне полотно від... Ні, його зразу видно. Тут можна показати нам щось? Так, ось ці домотканні полотна. Оце ось покупне полотно. Ну, воно грубіше, домоткане грубіше, чи не завжди? Так, воно грубше, воно взагалі просто поткане по-іншому. Угу. Це вже покупне, але це бавовна покупна, але вона, наприклад, більш стара, ще така товста. Ось ця більш тонка вже бавовна. Ну, це вже це ось теж купуна, ось теж тонка бавовна куплена. Угу. Оця ще домоткана. Ну, оце, наприклад, льон. Це ляне полотно. Воно не дуже відбілене, між іншим, воно сіре. Ось це теж ляне полотно, воно світліше. Угу. Ось це цікаве полотно, називається бамбак. Це з хлопкової нитки покупною, але ткали самі. Закупили нитку? Нитку купили, але зіткали самі. Ну, тобто ще зустрічаються такі, інколи зустрічаються там... Ну, ці ще бамбак, вони ще можуть бути конопляна пополам з бавовною, тобто змішана. Можуть бути ще сорочки, ну, не тільки вишиті, а все ж таки ще ткані зустрічаються ось такі. Тобто це не вишита, це вона не вишита, ткали? Це окрема ткали, ну, тканину разом ткали з орнаментом. Нічого собі. Клас. Ну, такі сорочки на Чернігівському полісі зустрічаються. Скільки її років, коли вона зробила? Ну, це початок 20 століття. Ага. Нічого собі. Яка найстаріша сорочка у вашому, ну, вашій мене колекції? Є декілька сорочок, початок, кінець 19 століття, одна є середина 19 століття, але я її нікому не показую. Ну, вона в дуже складному стані і вона з Луганщини. Але тобто з Луганщини найстаріша сорочка, так, мене, не дивлячись на всі стереотипи. Так, в мене найстаріша сорочка з Луганщини, але вона дуже така, ну, її не дуже гарно зберігали. Це, між іншим, весільна сорочка була. Пра-пра-пра-пра-пра. І ми, ну, її не знали ніхто скільки віків, ми порахували просто від кого вона залишилася. Ну, і взагалі ніяк не зберігала. Ну, це ваша сімейна якась реліквія? Ні, це не моя, це, ну, мені взагалі дуже вона якось так випадково потрапила в руки. Теж через інтернет. Ну, людині вона не потрібна була, вона потрібна була мені. А який там орнамент? Що там намальовано? Там геометричний червоний орнамент. Червоним по білому вишита, низинкою. І, ну, вона поїдена мишами, і вона поцвіла. Ну, тобто вона десь валялася разом з рушником весільним, ну, нікому не потрібно було. Ну, це таке дуже часто. Там люди не знали ці свій час. Зараз там вже більш-менш інтернет, всі знають, що це там дорого, треба продавати. Але питання в тому, що люди, ну, теж інколи переоцінюють речі і там щось хочуть, чого воно не коштує. Не коштує. Угу. От сорочку там можна десь знайти, десь там в когось або купити, або забрати. А якщо говорити про весь стрій, з якого регіону у вас є весь цілий стрій, щоб одягнути людину? Ой, майже з усіх. У мене нема тільки повного Львівщини, оце повного Луганського в мене нема. Але в мене, наприклад, є повний Амур наш з Дніпра. Але він дуже міський, такі вже дівчата, там були дуже модні. А, ну, тобто там? Він там спідниця, юбка, але це як корсетка, тільки з рукавами, не всі знають. І сорочка. І там сорочка брокарівська, кресетка з крамної тканини, і вона пошита, скоріш за все, в якомусь ательє, тому що я бачила, ну, в іншій колекції один в один таку ж саму, але з Лоськам'янки. Ну, тобто десь дівчата в одному ательє скуповувалися. Ну, або майстер був. Ну, це дуже часто кресетки взагалі шили дуже часто саме майстрі, професійні кравці, бо там складний крій був, тому вони так... Ну, тобто хтось був талановитим, міг сам пошити, а хтось все-таки замовляв. Інколи їх, між іншим, ще готові продавати. Ну, тобто такі більш міські, там і більш вишукані прикраси теж до нього. Ну, ось так теж взагалі дуже випадково він якось знайшовся. Знайшовся. А з якого періоду... Ну, от в вашій колекції тут є 40-ві роки, так, після війни 50-ті роки. З якого періоду, ну, от, щоб для колекціонера вишиванка взагалі втрачає цінність? Не з якого. Тобто, ну, тобто якщо її дуже майстерно там вишили 10-15 років тому, а в мене є такі, між іншим, сорочки весільні,
то ну, вона для мене все одно цінна. Ну, тобто я собі помічаю, що вона не, ну, ще не стара. Взагалі ну, поняття самого антикварату наступає, коли речі виповняється 50 років. Але, в принципі, я вважаю, що в етнографії воно не працює, тому що, наприклад, якщо якісь корінні народи досі роблять свій одяг за традиціями, і він зроблений в цьому році, то чому б ні? Найновіша вишиванка? Скільки років? Ну, оце в мене є декілька гуцульських весільних, їм там 10-15 років, а в полтавських в мене є десь середина 80-х років, вони вишиті такими жахливими взагалі акриловими нитками. Ну, тобто вони пошиті все як треба, у них традиційні, ну не традиційні, в них вже кіткові орнаменти такі яскраві, і ще оцей акрил додає такі там неонові кольори навіть. Але ну, це, скоріш за все, було дуже модно тоді. Ну, тобто ще є. Ну, взагалі, я так думаю, що десь до початку 90-х років ще хтось щось там вишивав. Інколи ще бувало таке, я ну, бачила і чула, що там сільські бабусі вишивали для онучок там сорочки саме, ну, так, як їх навчили ще. Тобто вони там слідкували за цим кроєм. А от знаєте, ще кажуть, що не можна вдягати чужу вишиванку, бо передасться енергія. Так, так, це все. Це теж з розряду, так, міфів і переказів. Ну, я не знаю, тут треба якось. Ну, в мене багато, мені нормально. Але я, правда, їх не вдягаю, бо взагалі, ну, вважаю, що якось, ну, не за того не вдягаю, а тому що просто це шкідливо для сорочок. Угу. Тобто тут можна більше шкоди сорочці завдати, ну, так, ніж собі. Вдягнувши. Тобто, якщо собі це я не знаю, там як кажуть кожному там по його вірі, а сорочці ну, це буде особливо, ну, якщо людина не знає, як там поводитися. Тобто треба розуміти, що більшість не можна прати. Ну, я взагалі вважаю, що їх не можна прати. Ну, звісно, що коли вони там якісь проблемні. Це треба відіпрати, але ну, якщо... Ну, раз відіпрати, і так, потім... Так, і покласти, щоб вона собі зберігалася. Там, та ж сама, ну, ці, для, там, хлором вибілювати їх білим щоб по білому. Біліше, так, щоб так біліше була. Були. Ну, тобто, це роз'їдає нитки. І воно, ну, зараз ти не бачиш, але взагалі, я кажу, що ці, хто вибілює там хлоркою якісь плями, то вони побачать ще при своєму житті, що буде сорочка. Бо на цьому місці буде одна, ну, точно буде пляма. Мало хто знає, що після, ну, то, що її не можна використовувати, але навіть якщо її використовувати, то треба її обов'язково в уксусі, бо хлорку треба прибрати, то треба в уксусі вимочувати. Тобто краще купити нову? Так, краще нову і робити з нею, що хочете. От. А стару, ну, тобто я не можу там заборонити, ну, ніхто не може заборонити, особливо там, якщо це якась сімейна реліквія. Але треба там розуміти, що не можна на голе тіло одягати, бо піт в'їдається, і він так само роз'їдає, в принципі, сорочку. Ну, тобто її треба прати після цього. Ну, прати можна тільки вручну, ніяких там машинок. Бо ну, теж на днях такі, ну, мене питала за реставрацію сорочки, ну, саме за прання. А потім кажуть, ой, та я впитала в той, вона каже, що кидає в пральну машинку, 90 включає, і все відпирається. Я кажу, ну, 90 і все відпирається, а що з кольорами? Ну, коли в неї вдається все нормально, а коли, звісно, сорочки, ну, викидаються після цього. Ну, тобто, ось таке безвідповідальне, ну, я, звісно, що за своє життя теж, ну, декілька там попрала неправильно і, ну, фактично їх понищила. А як зберігати там, на вішачок, пакетик? Ну, взагалі, якщо це якась сімейна реліквія, ну, якщо наприклад, за всіма правилами, то сорочка загортається спеціальною паперою, на все відбілене, є спеціальний папер для зберігання текстилю. І складається в пластиковий ящик, але так, щоб тканина не доторкалася пластика. І закривається, і зберігається при постійній температурі, там її треба провітрювати, ну, щоб ніякої вологи стріла, при тому вона не має пересохнути. Ну, тобто, взагалі, таких деталей купа. Час від часу треба їх там на вулицю виносити? Ну, на вулицю ні, але провітрювати, ну, тобто, взагалі, все залежить. Звісно, що в квартирі це складно. У мене зберігається все в спеціальному приміщенні, яке я переобладнала для цього, бо речей багато, вони вже ніде не влазять. Ну, якщо це в мене було раніше в квартирі, то в мене були ці пластикові ящики в папері. Єдине, що я слідкувала, щоб вологість була там постійно, вони не пересихали. Хутряні, вовняні речі, так, я вивішую, ну, не на сонячне проміння, бо воно вигорає, а десь в тіньку, щоб воно трошки провітрилося.
З вовною взагалі треба обережно, бо її їсть міль. От. Ну, тобто тут теж треба. А взагалі не можна, щоб ну на вішаку не можна, тому що вони обвісають. І, наприклад, на плечиках вони можуть від вони та важкі, і вони під своєю вагою просто прорвуться. А ще не можна, щоб було якихось гострих складок, ну тобто її треба міняти положення, бо на тому місці, де вони складені, гострий кут, теж нитки натягуються, і з часом вони труться. Ну, дещо ми не побачимо там за своє життя, як вони... Ну так, зрозуміло. Якщо передавати цю сімейну реліквію... Ну, хочеться, щоб вона продовжилася, бо цих сорочок вже, ну, їх не буде. Будуть якісь нові, навіть будуть якісь там репліки, є взагалі майстри, які там все повністю так роблять. Але не буде тої вовни, не буде того домотканого полотна. Ну, я не знаю, може хтось там колись виростить ту коноплю, збере її, обробить, вичує полотно і вишне. Ну, це навіть може декілька людей робити, але це, ну, реально, це технічний такий труд, і це там треба витратити рік, щоб зробити ту одну сорочку. Ну, тобто її ціна. Ну так, ціна буде велика. Що ж, я вам дякую. Думаю, ми будемо завершувати. Говорили про вишиванки, про сорочки з Майєю Ернст, науковою співробітницею Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького. Я дякую нашим глядачам за те, що дивилися і слухали. До зустрічі!